Ось за вікном уже темно. Що там, Максим? Кажи всім привіт. Максим там. У нас уже за вікном темно-темно, ніч. Тому будемо зараз маринувати нашу рибку. Сьогодні ми на моїй кухні будемо маринувати рибку. Я ось тут вже приготувала приправи. Це до курки, але ми трошечки будемо її використовувати. І ось таку беру до риби фірми Любисток. Ну і, звісно, трошечки солі. Рецепт дуже простий, але рибка буде дуже-дуже смачненька. Так, ну що ж, друзі, значить, будемо маринувати рибку. Що будемо робити? Зараз я візьму трошечки, трошки рибку посолю, тому що приправа ця, ну там може трошечки міститься солі, але вона без солі, тому нам треба трошки рибку посолити. Ось яка класна рибьоха. Угу, велика. Велика. І, мабуть, вкусна. Завтра ми з вами її будемо запікати. Сьогодні ми її маринуємо, а завтра будемо запікати. Я завжди скумбрію, коли засолюю, вона у мене лежить вечір, а тоді вже на ранок чи в день я її вже запікаю. Хочу, щоб вона трошечки полежала, вона тоді пропітається маринадом, сіллю і буде дуже-дуже вкусно. Можливо, хтось купує свіжу скумбрію, тому її можна і зразу запікати. Але так як у нас скумбрія морожена, вона вже трошечки відрізняється по смаку від свіжої, тому я її мариную і вона трошечки у мене лежить. Тому будемо трошечки її солити, щоб вона була просолена. Так, ще зараз трошечки. Все. Солі ми посолили і зараз будемо брати приправку до риби. Тут міститься кунжут, тому будемо маринувати із кунжутом. І трошки кожній скумбрії я засипаю в брюшко. Трошечки по бокам. І буде наша рибка маринуватися. Всередину обов'язково теж насипаєте, тому що приправка дасть рибі свій смак і аромат. І я ще додаю ось приправку до курки. Чому додаю цю приправу? Тут міститься інший склад спецій. Ну і мені здається, що тут вони такі трошечки інший колір, завдяки тому, що тут є куркума. Вона така жовтенька і придає рибі дуже гарний такий колір. Тому трошечки приправки я даю ще для курки. І наша скумбрія буде така жовтенька і гарненька. Беру нашу скумбрію, обмазую руками, тому що треба натерти її повністю приправкою. Ложечкою так не виходить. Нам треба обмазати її всю приправку. Так воно краще впітається. Да. Рибку ми нашу замаринували, а завтра ми будемо уже з вами її запікати. Тому нам лишилося почекати ще декілька годин, і наша рибка буде смачненько готова. Все, на сьогодні все. Завтра з вами вже зустрінемося. Ну що ж, друзі, от і настав слідуючий день. Вчора ми з вами маринували нашу скумбрію, нашу рибку, а сьогодні будемо з вами її вже жарити на мангалі. Там у мене розтоплений вже горить мангал і будемо жарити скумбрію. Так, ну що, будемо брати нашу рибку і виложувати на рішоточку. От так, ось, положили нашу рибку. Бачите, сильно великі риби брати не треба, тому що будуть погано лягати на рішотку. Якраз така рибка, що лягає на рішотку. Якраз. Три, ну і ще одненьку четверту положимо. Буде чотири рибки у нас тут. Все. Всі чотири рибки у нас гарненько помістилися. Бачите, як класно дрова догоріли, уже углі
біленькі-біленькі, і будемо жарити нашу рибку. Ну що ж, друзі, дивіться, яка наша румяненька рибка вже стала. Пройшло буквально хвилин, напевно, 15, і наша рибка вже ось така золотиста. Запах неймовірний. Знаєте, коли на дворі ось така класна погода, сонячно, тепленько, і на мангалі жариться ось така рибка, обід буде надзвичайно смачний. Треба буде її перевертати, може ще разочок перевернемо. Ось з цієї сторони теж така румяненька, бачите? Ні, ще з цієї сторони трошечки хай пожариться. І все. Ще буквально минутку. Скумбрії довго жаритися не треба, вона жариться дуже швидко. Якщо бачите, що в рибки вже біліють ока, ось бачите, там у неї от біленькі вони, значить рибка вже готова. Буквально там хвилин 15. І наша рибка готова. Ну все, всім бажаю гарного дня, смачного обіду. Підписуйтесь та підтримуйте наш канал, коментуйте, ставте лайки. А на сьогодні все. Всім пока-пока.